Валентина Ігнатова має першу групу інвалідності. Жінка у 6 років потрапила під трамвай та залишилася без обох ніг. Валентина Ігнатова розповідає, вперше працевлаштувалась у 1978 році. Початку там в одних, спочатку учеником і так далі, працювала бухгалтером. Останнє моє місце, де я працювала, це було комбінат общественного питання. В 97-98 році почали закривати, ліквідувати. Валентина Ігнатова очолює Новоодеську районну організацію осіб з інвалідністю. Говорить, люди відвідують різноманітні заходи по всій країні. Я лично їздила, два рази їздила на авторалі в Чернівці. Я була штурманом. Дуже цікава да, ця поїздка. Потім проходить авторалі «Київські каштани», це бровари в Києві. Теж ми їздимо, зустрічаємося з друзями, проходять спартакіади «Балтинське літо» в Балтії Одеської області. Голова Миколаївської обласної організації Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» Ольга Степаненко говорить, такий форум відбувається вдруге, аби допомогти жінкам працевлаштуватись. Працевлаштуванні чоловік скоріше знайде роботу, ніж жінка. В освіті легше чоловік здобуде її, ніж жінка, тому що його профіль ширше все-таки, ніж у жінок з інвалідністю. У жінок з інвалідністю чимало каменів спотикання в архітектурних спорудженнях, в медичних оснащеннях і таке інше. Але разом з тим, статистика є такою, що жінки більш активні і вони все-таки готові таких до кризових явищ і готові боротися з негараздами життя легше, ніж чоловіки. Ментальні бар'єри вони також є. Чому? Тому що от до жінок з інвалідністю, навіть якщо вона буде неймовірно гарна, да, не побоїмося цього слова, все одно буде таке нехтування певне, тому що жінка з інвалідністю. Ну, на жаль, наше суспільство ще не побороло ці бар'єри, але я думаю, що от такі заходи і постійно демонстрація того, що жінка з інвалідністю, вона така, як інші, буде допомагати кожному з нас і суспільству долати ці бар'єри. Ольга Степаненко говорить, після форуму взяла участь у засіданні Комітету Верховної Ради у справах ветеранів та осіб з інвалідністю, де надала рекомендації для розробки законопроекту щодо покращення життя жінок з інвалідністю. Олександр Грець, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.